У грудні минулого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову про відокремлення експертного огляду авто від його реєстрації. Це означає, що водії матимуть змогу проходити експертне дослідження у будь-якому населеному пункті, а зареєструватися або перереєструвати автівку зможуть у найближчому сервісному центрі МВС або ж онлайн. Як це зробити, розкажемо далі у сюжеті. Процедуру реєстрації транспортного засобу значно спростили. Відтепер водії можуть отримати послугу огляду транспортного засобу у будь-якому сервісному центрі МВС по всій території України, а потім, якщо є така потреба, зареєструвати його в іншому. Громадянин за допомогою електронного кабінету водія може записатись на отримання послуги в будь-який сервісний центр нашої країни. На ту дату та час, який він для себе визначив, він звертається в сервісний центр і отримує послугу по огляду транспортного засобу. Отримує висновок, який має термін дії 10 діб. За рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну послуга перереєстрації авто стала надзвичайно популярною. Лише у грудні у сервісних центрах МВС на Київщині перереєстрували 99 тисяч автівок. У нашому сервісному центрі за добу десь перереєстровується близько 30-40 транспортних засобів. Найближчим часом послуга реєстрації авто стане доступною і онлайн. Змінити власника транспортного засобу можна буде навіть вдома на дивані зі смартфоном в руках. Втім, експертний огляд автомобілю все ж доведеться пройти, каже начальник районного сервісного центру ГСЦ МВС в Київській області Сергій Петров. Це перереєстрація транспортних засобів без відвідування сервісних центрів, маючи електронний підпис, маючи комп'ютер, сидячи вдома, можна отримати цю послугу. Перереєструвати транспортний засіб з одного власника на інше. Але єдине, що важлива вимога – це експертний огляд транспортного засобу. Водії від ініціативи у захваті і з нетерпінням чекають, коли ця послуга стане доступною в онлайн-форматі. Сподіваємось, що це буде на краще. Ну, прикольно. Я думаю, що це буде працювати. Якщо воно буде ще працювати трошки дешевше, буде розтаможка, буде ще дуже добре. Загалом я тільки за, щоб якось усе в цифру заходило, зрозуміло цифру, я маю на увазі, тому що об'єктивно ці всі застосунки, вони спрощують життя наше. Очікується, що онлайн-послуга стане доступною найближчими місяцями. Втім, вже відомо, що подати заявку на реєстрацію можна в будь-який час доби та день тижня. Вікторія Бєлік, Дмитро Таненков, новини «Правда тут».